Вітаю вас. В студії Кирило Кіреєв, в ефірі програма «Факти». Міський голова Одеси Геннадій Труханов так і не з'явився на роботі після закінчення чергової відпустки. Як повідомили в департаменті інформації муніципалітету, на цей раз мер поїхав у відрядження до Чехії. Втім, відповідне розпорядження ще не опубліковано, тож скільки буде продовжуватися відрядження – невідомо. Часом апаратну нараду замість Труханова провів його перший заступник Анатолій Орловський. Нагадаємо, мера в Одесі немає з 26 грудня минулого року. Він двічі бував у відрядженні, а решту часу знаходився у відпустці. Скотовозки не для одеситів. Під таким гаслом в Одеському літньому театрі, що у міському саду, відбулася акція протесту проти низької якості обслуговування у маршрутках та підвищення тарифів на проїзд. Не дивлячись на дощ, протестувальників зібралося більше сотні. Все маршрутки, которым уже по 30 лет, в таком состоянии, что их не только скот возить, а вообще, наверное, должны стоять на месте уже 20 лет. Все разбитые, разорванные. Потребно выходить и вымогать от влады, потому что они наши слуги. И, врешті-решт, слуг треба примушувати працювати. Если они підвищили ціну, то автоматично они должны підвищити и якість, потому что в Одессе одна из самых высоких вартостей проезда. На місці протестувальники підписали лист з вимогами до чиновників мерії. А вже 16 лютого під час сесії міської ради підписаний документ вручать керівництву департаменту транспорту. Про акцію у літньому театрі було відомо заздалегідь, але жоден із чиновників на неї не завітав. Із смолоскипами, барабанами та патріотичними гаслами. У центрі Одеси відбулася урочиста хода на честь 124-річчя націоналістичної організації «Сокіл». У заході взяли участь близько сотні активістів та прихильників патріотичних рухів. Побувала на марші патріотів і наша знімальна група. «Сокіл» – всеукраїнська молодіжна громадська націоналістична організація. І хоча базовим регіоном «Соколу» є Галичина, наразі рух набрав популярності по всій Україні. Одеса також не стала осторонь та відсвяткувала ювілей маршем зі смолоскипами. Хода розпочалась від меморіальної дошки Івана та Юрія Липща на Дворянській. Саме цих видатних одеських громадських діячів у «Соколі» називають родоначальниками одеського патріотизму. Ми традиційно проводимо 11 лютого чи біля цієї дати ходу. І завжди за смолоскипами. Це символізує ідею, вогонь з серця, який ми приносимо до інших людей. Багато людей зараз на фронті знаходяться, частина людей зараз на Закарпатті, в них там є проблеми з мадярами, і вони не можуть зараз приїхати до нас на маршу. Надалі активісти подалися до меморіальної дошки загиблого під час подій 2 травня десятника правого сектору Ігоря Іванова та вшанували його пам'ять. Під час ходи учасники запалили смолоскипи та вигукували патріотичні та націоналістичні гасла. Це є звичайний формат, смолоскипна хода, вшанування. Ну, по-перше, заявити про себе просто відзначити цю подію, що ми пам'ятаємо великі дні наших визвольних змагань. Святкування ювілею організації «Сокіл» відбувалося мирно, без провокацій та сутичок. Валентин Блях, Олександр Сущенко, «Факти». Військовослужбовець у Києві безпричинно вбив цивільну людину. Убитим виявився шеф-кухар одного з відомих одеських ресторанів Руслан Юрченко. Вчора в столиці близько 13-ї години поблизу станції метро Чернігівська на автобусній зупинці молодший лейтенант ударом ножа у область серця вбив громадянина 1983 року народження. Конфлікт виник під час очікування у черзі на маршрутний автобус. Офіцер пішов у найближчий магазин, купив ножа, повернувся і вбив людину, яка зробила йому зауваження. Військовослужбовця затримано, оголошено підозру про умисне вбивство.
Стукайте і відчинять вам. В Одесі збирали кошти на лікування від лейкемії нашої землячки Наталі Петухової, яка зараз бореться за своє життя у турецькій клініці. На благодійному заході вона була присутня завдяки інтернетові. Скільки коштів змогли зібрати, знають наші кореспонденти. По три своїх історії щастя розповіли гостям заходу відомі в Одесі персони – учасники благодійного проєкту «За життя». Катерина Ножевнікова, Тетяна Мілімко, Олена Лабарткава, Даніель Салем і Олена Орлова. Саме дорогое, що чоловік може віддати другому чоловіку – це його час. Тому що воно ніколи не повернеться, воно ніколи не буде таким же, як сьогодні, воно завжди буде другим, і воно уходить. Благотворительна тема, вона святая, і нет нічого важнее, ніж спасіння чоловічої життя. Близько 100 гостей прийшли на благодійний захід надихнутися щастям. Зарядитися щастям і внести лепту якусь в допомогу чоловіку. Благодійний захід влаштували дві Катерини – Сайковська та Адисєва. Заради допомоги матері Катерини Петухової Наталі, яка зараз проходить курс хіміотерапії. Катерину Адисєву вразила рішучість дівчини вилікувати матір. Вперше вона почула про неї під час благодійного показу. Катя Петухова – это даже не моя подруга. Я просто пришла на этот мультфильм со своей семьей на показ и узнала, что он был благотворительный, что все билеты, которые люди купили, будут направлены на лечение ее мамы. Это было в конце лета. А потом я с Катей встретилась на гешефте. Она стояла с таким большим роботом, на котором было написано «Не будь роботом, помоги человеку» и снова собирала деньги на лечение своей мамы. Завдяки благодійному вечорові «За життя» вдалося зібрати 83 180 гривень. Ця сума включає виручку від продажу вхідних квитків, благодійні внески і кошти, отримані від аукціону, що проходив впродовж вечора. Лотами аукціону, які надали знайомі організаторів, стали усілякі приємності, які мають стати у нагоді щасливим людям. Сертифікати на оренду фотостудії, сертифікати на саму фотосесію, малинове варення, сертификаты на торты, сертификат на массаж, волшебный домик, конверт, в который поместилось целое платье на 2 дня, полезные юридические конфеты. Діагноз лейкемія Наталії Петуховій поставили влітку 2017 року. Їй необхідно пройти курс хіміотерапії вартістю 40 тисяч доларів. Тому організатори планують ще провести онлайн-аукціон. Наталія Браславська, Олександра Григор'єва, «Факти». Одесити засаджують прибережні схили квітами, аби запобігти їх забудові. Півтори десятки містян влаштували акцію на минулих вихідних. Вони висадили квіти на території в кілька соток. Наразі це... Вчені, колекціонери рідкісних рослин і просто люди без спеціальної освіти об'єдналися у соціальній мережі задля єдиної мети – врятувати прибережні схили в Одесі від забудови. Почали з парку «Ювілейний», що на 12-й станції Великого фонтану. Для цього ми саджаємо первоцвіти, луковичні рослини, які привлекають ранньо просипаючихся насікомих, які тут живуть. Тобто просипаються пчоли, а в марті у них вже є їда. Ми сподіваємося, що виникне туристичний об'єкт, тому що цвітучі склони весною – це дуже красиво. Квіти висаджували під контролем спеціалістів ботанічного саду. Ну, от якраз там, де ви зараз стоїте, по-моєму, там везде посаджені нарциси. Вже повилазили. І повилазили. Ми посадили багато декоративних луків, причому вони зацвітуть реально десь на 3-й рік тільки. І посадили достатньо багато однолітників, тобто різні складноцвітні, там і астри, і чорнобривці. Ми побачимо, як вони будуть в дикій природі жити. Ми сподіваємося, що, може бути, наші власті замітять, що тут так красиво, що це громадська територія все-таки, і прекратять видавати розрішення на цю нелегальну застройку. Всього квіткарі висадили кілька тисяч маків, волошок, календули та інших рослин. Акція довгострокова. Люди мають намір регулярно за сприятливої погоди облаштовувати узбережжя. Сподіваються, надалі туристів приваблюватиме не лише море, а й квітучі схили. Олександра Григор'єва, Борис Мисливцев, «Факти». Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Фактів» о 17-й годині.